Дуже люблю додавати для порівняння. Отже, знов таки, нас вчили в школі, що Енеїда Котляревського – це про галушки і шаровари. Справді, Енеїда Вергілія і Енеїда Котляревського так само – це про пошук втраченого батьківщини. Котляревський, я пам'ятаю, що я йду до класики, Котляревський був ще, в нього ще на живій пам'яті був свідком спаленого Ватура. Коли він писав, но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною, він… Ну, в нього в його пам'яті спалений Батур точно був. Я, ну, в мене є в своїй книзі цей сюжет, я не буду зараз розвивати, але бо от ви мені дорікали за це. Я ж написала книжку про українсько-російські культурні відносини перед війною, тому я дуже втимна. Так ось Котляревський говорив про Трою. Греки спалили Трою ще від 17 століття, отут зовсім недалеко, києво-могилянські інтелектуали розробляли цей концепт України Трої. Москва, Третій Рим, Україна, натомість Греція або Троє, так були різні варіанти. І вже облога Трої і пошук втраченої батьківщини. Треба, ну, якщо йти за Вергілієм, за Котляревським потім, треба врешті-решт в фіналі відбитися і почати будувати своє місто, відбудовувати державу, де можна молитися своїм, а не чужим Богом. В принципі, все дуже актуально. Це Енеїда Котляревського за 1798 рік. Це от самий кінець. У нас не дуже було класицизму. В Україні класицизм не був розвинутий, тому що класицизм – це мистецтво придворне. Це імперське мистецтво. От він був у Франції, він був у Росії, у нас його було менше, у нас бароко перекрило все 18 століття. Після доби бароко, після класицизму, перша половина 19 століття, класицизм – це універсалізм, антична спадщина, універсальна для цілої Європи. А потім приходить доба романтизму, воно ж все за принципом маятника. І перша половина 19 століття – це регіоналізм. Всі шукають, не тільки ми, всі шукають локальних національних особливостей, формуються нації. Німці всі збирають фольклор, казки братів Грімм, які ми читали в дитинстві, все звідти. І от тоді література доби романтизму, вона україноцентрична більше. А друга кола 19 століття, це не патріотична теза, але я її дотримуюся. В другій половині 19 століття, ну, це найвбогіша доба в історії нашої культури. В другій половині 19 століття ми були так пригнічені, що цей великий роман, який був, ну, там, великий реалістичний роман, не знаю, Діккенс, Бальзак, у нас він майже не розумів. Ну, ніхто мене не переконав ще в тому, що «Панас Мирний» – це великий роман. Не треба натягувати там, де вони тягнуть, знаєте. Але так от друга половина 19 століття в нас великою мірою втрачена. Ну, я так це бачу. Культурні епохи змінюються над політичними кордонами, над бар'єрами. Приходить модернізм. Модернізм приходить з Бодлером, ну, скажімо, від останнього десятиліття, так грубше кажучи, чи 19 століття, і модернізм знову приходить з універсалістської ідеї. Тобто тут модернізм якраз намагався позбутися спадщини романтизму. Знову таки, за заповітом великого Верлена зламати риториці хребет, позбутися спадщини романтизму. Знову йдеться про універсалістські цінності, і отут просто для унаочнення у нас знову з'являється Троя у кого? В Касанові. Касандри Лесі України, знов Троє. Тобто це такий, я не думаю, що це був свідомий переговор з Котляревським, не думаю. Але для неї було важливо знову от показати оця от оборона міста, оборона держави, те, про що ми говорили минулого разу. І модернізм, на відміну від, от в першій половині 19 століття у нас романтизм і сентименталізм, друга половина 19 століття повністю майже перекривається реалізмом. Питання можна вичити всі. Коли модерністи?
модернізму. От зараз будемо про це говорити. Отже, що відбувається з кінцем 19 століття? Ви хочете, щоб я про все розказала? Трохи складно буде, але спробую. Річ у тім, що в добу романтизму, а в нас так згрубша кажуть, що все 19 століття було під знаком романтизму. Ну, так вийшло. В добу романтизму нація – це народ. Це отой фолк. Це от міфи, якісь там всі ці гноми, там, ну, селянство, автентика. Як вони поєднували, я відповім на ваше питання. Якраз при початку ХХ століття відбувається перехід від ідеології народництва до ідеології нації, до нації творчої ідеології. Тобто Панас Мирний, Нечуй-Левицький, ну, друга половина 19 століття ототожнювали для них місто з російщини, місто втрачене, місто вороже. Революція 17-го року пройшла під знаком боротьби міста і села. І лише селянство, Україна врятувалась тому, що селян було дуже багато. Їх не змогли русифікувати. Справді. І таким чином лише село є джерелом етики і естетики. Ну, так вони чи Яловицького. Село – це наше все, це джерело етики і естетики. Місто почали завойовувати от якраз в поколінні Лесі Українки. Отже, якщо для Нечуя Левицького Україна – це народ, а народ – це селяни, то поступово нарощується і вже покоління старої громади, я їх називаю покоління Лесі Українки, для них от якраз тут відбувся перехід від розуміння України як селянського народу до розуміння України як повноформатної нації. Вона ж не зовсім повноформатна, але вже з'являється національна еліта, з'являються перші політичні рухи. В кожному разі змінюється адресація літератури, отут ми вже в притул підходимо до неокласицизму. Нечуй-Левицький писав, вони відверто говорили, література для домашнього вжитку. Це не з якоїсь, ну, не з якоїсь там шкідливої примхи, це життєзбережний був це з біди. Література для домашнього вжитку. Писати для селян і про селян. Адресатом літератури є лише селян. Там була полеміка Нечуя з Драгомановим, але ну, на загал кажучи так. Прошу. А можна вважати твір «Хмари», Нечуя Левицького, вважаємо більш модерним? Там, де він порівнює, коли навчали наші українські студенти московських, які приїхали в Україну. І... Це якраз Булгакова приїхала. Ну що, батько Булгакова якраз тут. І, ну, чи можна вже вважати оцей твір перехідним? Чим закінчуються «Хмари»? «Хмари» закінчуються абсолютним занепадом, втратою всього. З'являється цей «Хмари» – це швидше епітафія, якщо хочете, для мене принаймні. Отже, Нечуй говорить про втрачену велич Києво-Могилянської академії подолу. Все втрачено, все занапащено, і в фіналі валить оцей страшний сон Дашковича, валиться це село, западає церква. Є надія на те, що українофіл вишиванці Павло Радюк почне з нуля, але він буде збирати фольклор. Радюк повернеться до села, він галів з хутора привез. Тобто Радюк повернеться до села і звідти прийде нова енергія. Це те саме, що я кажу, література про село і для села. Це абсолютно не модерно. І це утопічно, тому що ну, це вже був модерний світ, в якому село вже не могло принести енергію. Так що це швидше епітафія. Це роман про Київ, так, але це такий епітафічний роман. Я нічого не вигадую. Була теорія каганцювання. До кожного селянського... Воно було дуже щире все, але література від цього дійшла до ручки, грубо кажучи. Оця примітивне селописання. Вони це писали, вони це програмово писали. Теорія каганцювання. До кожного селянського каганця принести просту дешеву книжку і тим зберегти українську ідентичність, українську теж саме.
Але тим часом паралельно відбувалося, тільки вже не на Подолі, а я трошки перебільшую, я трошки ніби так от унаочнюю, але не дуже. Але тим часом відбувалося на Мар'їнсько-Благовіщенській, там, де, пам'ятаєте, я вже забувала цим, там, де от, значить, зібралися, як тоді їх називали, Сполучені Штати України, Косачі, Антоновичі, Старицькі, Лисенки. От там витворювався проєкт «Модерної України». Mm-hmm. І Леся Українка напряму вихованка того кола. Їм уже йшлося про не про апеляцію до села, їм йшлося про апеляцію, їм йшлося про націю. Там, ну, і знов таки, це дуже широка тема, але тоді ж почали перші політичні партії формуватися. Ну, вже ж там був це РУП і інші, товариство українських поступовців, тобто політичний рух паралельно існували. І це покоління потім пішло. Оце покоління, от з того самого, всі ці друзі Лесі України, вони всі пішли в Центральну Раду. Отже, і у них була, це листування Лесі України, це енциклопедія. У них була велика програма перекладу. Вони почали перекладатися. Mm-hmm. І отут, отже, модернізм, я трошки відповідаю на ваше питання, чи не дуже? Я думаю, це питання універсалізму, що значить для них. Модернізм приходить, тобто вони вже вірять в те, що вони розбудовують націю, яка не буде селянською нацією, яка буде повноформатною нацією. І адресантом Лесі Українки вже не є селянство. А універсалізм чим проявляється? Універсалізм проявляється в тому, що вони перестають писати для домашнього вжитку. Для Мирного, Нечуя і Тодулевича література для домашнього вжитку, література про українське село і для українського селянина. Література про селянина і для селянина. І вони дотримувалися цього. Mm-hmm. Леся Українка пише, в чому універсалізм? Давайте трошки, щоб ми... Модернізм – це апеляція до форм. Як давайте от з термінами. Модерн – це широкий термін для істориків. Модернізм – це естетична система першої половини ХХ століття. Я говорю про модернізм як естетичну систему першої половини ХХ століття. І модернізм, на біду моїх студентів, це полістильова художня система. Ніколи це переорієнтація зі що на як, з ідеологією на форму по всій Європі. Формалізм стає прапором покоління. Тобто важливо, як писати. Естетизм. Ніколи література не була так зосереджена на собі дорогій по всій Європі, знов таки, як в першій чверті ХХ століття. Стилі, ну, оскільки зосередженість на формі, то стилі міняються просто як в калейдоскопі. Ось Бодлер з його символізмом, ось імпресіонізм, ось там дотліває в натуралізмі, вже докінчується реалізм, але реалізм нікого не цікавить, тому що від зображальності до вражальності, тому що модернізм підносить ідею індивідуалізму. Модернізм – це індивідуалізм. Якщо Бальзак казав, що він хоче бути, Бальзак казав так, що він хоче бути діагностом, який ставить, значить, який діагностує хворобу суспільства, і потім лікарем, який пропонує суспільству ліки. Натомість Бодлер виносить суспільство за дужки, щоб не сказати грубіше. Я і моє я, і нічого інше мене не цікавить. Письменник, митець ховається у вежу зі слонової кістки. Перша світова війна трошки захитала, але в 30-ті роки, як скаже мій улюблений Бажан, чорна залога, снайпери чорні у вежі зі слонової кістки. Точніше не скажеш. Вчора слухала Євгенія Тетяневича про модернізм. Він говорив про те, що модернізм відрізняється рисами залежно від країни, де розвивався. Можете допомогти на відповідницю рису нашого національного модернізму? Можу. Тому що мені було чогось плавно. Можу. Женя мій студент, так що це я вивіряю, щоб щось.
Так ось, модернізм як полістильова художня система. Отже, звичайно, що з одного боку в усіх країнах більш-менш ті самі стилі. Символізм був скрізь. Є французький символізм, є польський символізм, є німецький експресіонізм, який близький до символізму. Національної специфіки не може не бути. Я не включила. Я так злякалася таксі. Господи, вибачте, зараз. Це ми з Юрією так довго знаходилися, правда, Юрія? Так, все. Вибачте. Отже, з одного боку, національна традиція не може не впливати. З іншого боку, ну, національна специфіка теж, ну, навіть мова не може впливати, обставини не можуть не впливати. Ну, от зараз подивимося, як воно було. Більше того, в кожній національній культурі який стиль був домінантним. От знов таки, коли ми кажемо про Францію кінця 19 століття, ми скажемо про символізм. Ну, одразу. Бодлер, Верлен, ну, символізм. Коли ми говоримо про Британію, про Англію, скажімо, там, доби, знаю, Джойса, ми скажемо про щось інше, правильно? Швидше про якісь імпресіоністські тенденції, навіть про неоромантичні тенденції, там, Скіплінгу і так далі. Німці якось довго, от, в них теж там романтизм заважав, як вони ж теж пізно державу здобули. Німці підносять експресіонізм, експресіонізм – це, власне, німецькомовне явище. У поляків неоромантизм так само потужний, як у нас, тому що без державництва. І от тепер ми, тепер вже точно до неокласицизму. Отже, символізм, український символізм не був аж таким потужним, тому що в нас, з огляду на недержавність, і з огляду на те, що в нас, я ще много разів говорила, у нас романтизм був, у нас такий, аж так центровано все навколо романтизму. Тому це пояснюється бездержавне існування. Що неоромантичні тенденції, чим відрізняється неоромантизм? Неоромантизм – це активний герой, активний персонаж, який готовий перетворювати щось. А символіст – це швидше, ліричний герой символізму – це швидше резонатор, який ловить імпульси. Він швидше переживає, але він не є діяльним. Неоромантичний герой діяльний. У нас, от знов таки, у нас майже не було декадансу. Ну, тому що, ну, який декаданс, якщо, ну, таке справа йде до національної революції, до відродження держави. Десь декаданс не дуже прижився. Є поодинокі тексти, але лише. Тоді як французький декаданс, ну, декаданс – це більш таке імперське було явище. Старі культури, так би мовити. Отже, символізм початку ХХ століття у нас, ну, ніхто мене ще не переконав, знов таки, що Олесь Чупринка і Вороний – це великі поети. Тут я згодна з Семенком, мені було так нудно, ніби в одній кімнаті разом зібрались Олесь Чупринка і Вороний. В шостому класі твори Воронова – це найлюбіше, що може бути для дітей. Слухайте, давайте не будемо про демонів. Я вчора робила тест для внука. Це окремо горе питання. Я щось роблю, що можу, але давайте зараз високе і красиве. Отже, символізм шукає трансцендент. Символізм – це пошук, це платонізм, це пошук абсолютних смислів, універсальних цінностей, знов таки. Символізм фактично вичерпався з Першої світової війни. Ну, які вже там абсолютні символи, коли людство прийшло до всезагальної бійні. І крім того, є така штука, як втома форм. Стилі змінюються за принципом маятника. Це загальновідомо. От Дмитро Чижевський малював таку
Криму. Отже, після Першої світової війни символізм вже більш-менш музеїфікований, і якщо символізм шукає трансцендентного, то і це відповідно поетика, яка зосереджується на суб'єктивних відчуттях і переживаннях. У 20-ті роки приходить неокласицизм як мистецтво, як поетика предметності. Втомилися від поривів туди і побачили, що світ навколо не такий вже й поганий. Особливо після війни, знаєте, світ не такий вже й поганий, і увага до предметності. Тобто неокласицизм, попросту кажучи, це поетика предметності. Оскільки ви починали з цього, романтичній риториці модернізм ламає хребет, 19 століття заперечується модерністами і апеляція до бароко. Моду на бароко великою мірою ввів по цілій Європі Освальд Шпенглер з його знаменитою книжкою «Сутінки Європи». «Сутінки Європи» читали всі, на Шпенглера посилалися всі, і це мода на бароко. І тут для нас було неозоре поле можливостей, тому що українське бароко – це дуже потужна скарбниця, з якої можна було пригорщами хапати, в неї хапали. Таким чином, а давайте тепер от поезії, а потім я буду її інтерпретувати. Зараз згадаю, чи я. Яка ж гірка, о Господи, ся чаша, ся старосвідчина, цей дикий смак. Сі мрійники без крил, якими так поезія уславилася наша. От Петька Стах, містечковий сіряк, от ворони, сентиментальна кваша. О ні, поезії потрібна, Пегасові потрібна паша, щоб не застряг у твані неборак. Класична пластика, і контур строгий, і логіки залізна течія. Оце твоя поезія дорога. Лекон Девіль, Жозе Ередія, Парнаський зір незахідне сузір'я зведуть тебе на нові верхогір'я. Чий сонет? Ой, як добре буде професор Корій. Микола зараз, звичайно. Я просто залякую. Це програмний вірш Миколи Зерова, програмний сонет Миколи Зерова про дому. Отже, тут я прочитала, причому варіант, де Ворони і Петька Стах, це з переводом Черкасенко, є варіант м'якший, що не певний. Тут я нічого не догадуюся, є два варіанти цього сонету. Про що йдеться? Йдеться про... Він же заперечує не просто Ворону, він заперечує недокровний український символізм. Бо символізм, за винятком Тичини, був таки недокровний. Як скаже потім мій улюбленець Домонтович, про Вороного був великий поетичний пант і не було поета. І це теж правда. Отже, класична пластика і контур строгий, і логіки залізна течія. Оце поетика класицизму дуже добре сформувала. Тому що романтизм, символізм – це виражальність, це пориви до трансцендентного. Треба шукати символ, який для символіста будь-який предмет, будь-що в матеріальному світі не самодостатнє. Воно важливе лише тому, що воно є символом якоїсь там платонівської ідеї. Для класициста предметний світ цінний, прекрасний сам по собі, безвідносно. І отут вони заново відкривають предметність, а оскільки в українській літературі предметності взагалі не дуже була в пошані, то вони справді роблять поетичну революцію. Лекон Делі Жозе Ередія. Це французькі парнасці середини 19 століття, теж неокласики, відповідно. Наших вже теж називали п'ятеро з Парнасу. Отже, парнасці, французькі поети, і вони на них взорують, вони їх перекладають, вони на них взоруються, вони в них вчаться. Як формувалися неокласики? Насправді неокласики нам зробили все, що ми маємо.
У нас успішнішого модернізаційного проєкту, ніж київський неокласицизм, не було. Тому що ми будемо говорити про дискусію хвильового. Так, ну, хвильовий же диктов Кузерова все запише. Значить, ми ж листування тепер вже це знаємо. Тобто всі ці концепції були вироблені в колі київських неокласиків. Отже, київські неокласики, ну, в школі вчать про п'ятірне гроно поетів. Микола Зеров, Максим Рильський, Михайло Драйхмара, Павло Филиппович і Освальд Бура. Але є, насправді, було більше. Була школа, от я сьогодні буду говорити про Домонтовича як шостого у Гроні, так сказав Шевельов, Домонтович як шостий у Гроні, є ще цілий ряд літераторів. Там хто, я люблю 12, ну, як апостолів, хтось каже 13, ну, це вже не принципово, хтось Стефана Савченка враховує, хтось ні. І тут я знов згадаю слово формаліст, тому що неокласики – це увага до форми. Вони були формалістами великою мірою. Причому, ну, росіяни ж вміють задовувати з собою. От, російський формалізм – це все. Це зовсім не все. Для наших не Шкловський був першим джерелом, Оскар Вальцель був першим джерелом. І коли почитати записники Петрова Домонтовича, він якраз апелює до цих німецьких формалістів. Отже, переорієнтація зі що на як. Важливо не що, важлива не ідеологія, важлива форма. Я також так буде завжди. Після Другої світової війни там знову з'являться ідеологічні шукання, прийде екзистенціалістський роман, але 20-ті роки – це формаліст. Про що на рівні, на програмовому? Вони формуються навколо, вони всі вчилися в університеті Святого Володимира. Ви про сонет Зерова? Ми зараз будемо говорити, Продому, я називаю, він так називається, Продому. Продому – це в обороні, отже. Тобто Зеров його писав, як про. Ну, вони, дивіться, є, от Київ 19-го року, я ж свою книжку про марсіан вже рекламувала, бо я там все описала. От Київ 19-го року, ну, є купа літературних угрупувань, вони між собою дискутують, вони пишуть маніфести, такий час. І все це під стрілянин, стріляєш. Неокласики були свідомі своєї програмності. Ну, навіть сказати класична пластика і апеляція до класики, і до класицизму, це вже програмно, тому що для, ну, ще ж дуже потужний, ну, ще ж живий не Чайловецький, ну, ще дуже потужна ця така от козакофіївська романтика, ще потужний романтизм, а, ну, є ж Микола Вороний, знов таки, з його блакитною панною, з його цією такою досить ілюзорною романтикою. Тобто вони говорять про потребу, програмність неокласиків, це увага до форми. Зеров сказав так, вже потім в ході літературної дискусії, от я зараз його статтю, а потім поцитую трошки віршів, добре? Бо я їх дуже люблю. Зеров сказав, що треба для того, вони говорили про необхідність модернізації української літератури. І Зеров тоді сказав, потрібні три речі. Перше, засвоїти європейську спадщину. Тому що в другій половині 19 століття бездержавна Україна була відрізана, відірвана від ширшого контексту. Ну, про рубання вікон в Європу наступного разу, нагадаєте, не так. Але вони розуміли, ну, як написав Зеров, добре, двічі повторю, я дуже люблю це. Зеров тоді сказав, у нас в Україні вікон Європи рубати не треба, бо в нас європейські... Паростки європейської культури промикалися через тисячі і мільйони шпарин щоденно. Вікна в Європу рубали раз, в Петербурзі городки в 18 столітті. От ті мармизи вилізли, і тепер ми їх запхати назад не можемо з тих вікон. Отже, і знов таки, для Лесі Українки якоюсь мірою була предтеча неокласика, вона теж класицистка.
Я не кажу, що вона не укласика, але вона предтеча на класицизм. І ну, знов-таки, це ж вона, це ж Драгоманов сказав, що необхідно підхопити нитку, яка була обірвана, нитку переємності з Європою, яка була обірвана щойно при кінці 18 століття. Отже, Зазеровим потрібно засвоїти європейську спадщину. Друге, потрібно засвоїти національну спадщину. Це може здивувати, але україністика ж не була академічною дисципліною. Вся література 19 століття видала на спонсорські кошти, по нинішньому кажучи, ну, таким самодіяльним партизанським способом. Зеро казав, перевіяти на таку критики, засвоїти свою спадщину. Інтерпретації не було б. Десь там вже в 20-ті роки Маланюк скаже, якби ми в добі УНР знали Шевченка так, як ми зараз знали, може б ми не програли. Ну, щось в цьому є. Третій, каже Зеро, ну, найпростіше, але це вже була пролетарська держава. Третє, письменник повинен бути освіченою в культурною людиною. Ну, з чим пролетарська держава не згоджувалася. І вони апелюють до античності. І це те саме, що робила Леся Українка. Що легко сказати, повернути Україну під, як я люблю цей образ Максима Рильського, цю метафору, спільне небо Європи над нами. Для того, щоб повернути Україну під це спільне небо Європи над нами, для цього треба, Зеров сказав ad fontes, до джерел. Ad fontes – це був заклик київських неокласиків, це було їхнє гасло, його книжка потім так називалася, стаття була така. Отже, до джерел – це означає засвоїти те, на чому ґрунтується європейська культура. Насамперед, античність. У Лесі Українки античність і християнство – це дві підвалини європейської культури. Отже, для символістів якраз більш важливим були християнські мотиви. Для неокласиків, ну, вони тому ж вони класицизм. Класицизм – це Рим, отже античність. І тепер давайте от подивимося, як... Так, і я б хотіла, щоб прозвучало слово «культуртрекерс». От вони еволюціоністи, вони не вірять, ну, до речі, США, Володимир Антонович сказав, що ніяка революція не буде успішною, якщо немає культурного підґрунтя. Вони вірять в культуру, вони вірять в культуротворчу працю, культуротворчу діяльність. І отут можна позгадувати там, ну, хоч Зерова, хоч давайте ще один гарний сонет Зерова, якщо я не зіб'юся. Воно якось от, мені він дуже відлунював от, в березні, коли тут. Зеро шукає, його звинувачували там, можливо, десь в тому, що він недостатньо, що він надто зосереджений на античності, це було безпідставне звинувачення, тому що українська традиція для них була так само надзвичайно важлива. Вітай за мріями, золотоглавий, на синіх горах задивився, спить, і не тобі, молодшому, горить червлених наших днів ясна заграв. Давно в минулі дні твоєї слави, і плачуть дзвонів з того голоса мій, що вже не вернеться щаслива мить твого буяння, сили і держави. Але, Андрійче, тут на пісках стань, глядь на химери берегових бань, на шеделя білоколонне диво, живе життя і силу ще таніть. Оця гора зелена і дрівлива, ця золотом цвяхована блакить. Це апологія Києва, це Київ з лівого берега, вже і не тобі, молодшому, тобто Харкову, Київ позбавлений столичного маєстату, давно минулі дні твоєї слави, але вже ну, Шеделя Білоколонне диво, бо з лівого берега таки справді лавру видно найбільше. Оця гора зелена і дрімлива, ця золотом цвяхована блакить. З одного боку небо над Києвом, яке
підтримують золоті шпилі, золоті цвяхи церков. Потім всі 30-ті роки ці цвяхи будуть витягувати з нашого неба. Там десятки церков було знищено. І в мене тоді що було, коли десь там в березні було, що якось там вдарило, що Росія хоче вдарити по СБУ. Я себе подумала, якщо вони вдарять по Софії, от місто втратить, ну, місто себе втратить. Тому що лишилося фактично ж тих цвяхів 3-4 всього. Але водночас, аполітичні неокласики, ця золотом цвяхована блакить, це кольори національного прапора. Отже, для київських неокласиків важлива розбудова модерної української культури через апеляцію до джерел. Вони перекладають Гомера, вони перекладають Вергілія, Рильський, який переклав цілий корпус французьких символістів. Одним словом, перекладацька діяльність там, ну, крім всього іншого, мова ж була не вироблена. Хтось мені минулого разу казав про Лесі Українку, яка мову розбудовувала. Лесі Українка – ні, але я от на поезії Лесі Українки відчуваю, якій мови бракує, їй слів бракує, буквально ви розумієте. Тому що мова ж, вона ж не розвивалася в 19 столітті, вона законсервована була. Мова ожила, за моїм відчуттям, тільки всередині 20-х років. От після Свідзінського, після, скажімо, збірки там «Синя далечінь крізь бурі сніг», після «Камени зерва». От там от просто пальцями чуєш, як мова змінилась. Так, що ти активно перекладалася? Що означає активно перекладати? Що вони перекладали? Вони потроху перекладали. Ну, Гамлета переклав Старицький, заборонила цензура, дав хабаря, друкував. Слухайте, поза гонорарною лекцією, нагадайте мені, я розкажу про найшляхетніший хабар в історії української, в історії України. Розкажу. Отже, вони перекладали мало. Перекладацтво потребує коштів. В 20-ті роки перекладацтво починає розвиватися, тому що держава, в чому один з секретів розвитку 20-х років, крім того, що державність, піднесення, духовність, держава почала фінансувати проекти тупо. Ну, Лесі Українка переклала трохи, Вчинка переклала трохи, тобто йдеться про переклад поодиноких текстів, а Валеріан Підмогильний переклав, по-моєму, 20 томів Анатолія Франца. 20, підкреслюю. Так що перекладацтво починається саме 20-ті роки, як ціла. Те покоління починало, але це були поодинокі речі. І вони ще знайдуть, вони ще спотикалися, тому що не вистачало, слів не вистачало. Створювали, але треба думати, що можна на неологізмах збудувати мову. Мова ожила не за рахунок неологізмів, хоча не без них. А за рахунок того, що це бажан найперше, але не лише. Вони пригорщами почали черпати з барокової книжної мови. Ну тому що в мене вічна українською. У мене вічна проблема з коректором. Мені коректори тицяють пальцями і кажуть: пані Віро, я вам слово, це слово викидаю з книжки, бо його немає в словнику Грінченка. Я кажу: сонечко. Словник Грінченка – це словник селянської народної мови. А в нас була величезна бібліотека барокової літератури. І вони ж, бажано як почитати, там же ж, я про Рильську написала книжку якось без словника, про бажано я писала книжку, але ми тупо лізучи в словник, бо дечого навіть не знали. Отже. І київським неокласикам, звичайно, повезло в тому сенсі, що в них був великий поет. Насправді в цьому п'ятірному гроні один геніальний поет, і це Зеро великий і добрий поет. Але геніальний для мене двоє найбільших поетів першої. А давайте скинемося. Я останньою скажу. Найбільші українські поети першої половини 20-го століття. Давайте так. По одному, по два. Ну, зеро. Зеро.
Ще, ще. Варіант, ще. Дуже локальна культура. Так. Ну, а ви оце, а ви, а Семенко взагалі не поє. Для мене. Для... Добре, чоловічий голос, це буде. Ви хочете промовчати, ладно? Так от, для мене в першій половині... Антоненко Давидович. Антоненко Давидович не був поетом, він прозаїк. Він ще він поетом взагалі не був, ми про поетів. Свідзинський великий поет. Для мене двоє найбільших поетів першої половини ХХ століття – це Рильський і Бажан. Я можу це доводити, але я не буду це зараз робити, бо немає часу. Я б про них по книжці написала, але ну, Свідзинський великий поет, Тичина великий поет, але Тичина зламаний дуже рано. І... Тичина от був в радянському каноні найбільшим поетом, зараз, ну, зараз вже відчувається, як воно не резонує зараз. Свідзинський так, можливо, навіть от, ну, його просто він камерніший, слідніше. Так отже, ну, сам Микола Костівич, зеро метр не опласків, але сам Микола Костівич казав, що поета Максимус у нас це Рильський. Чому, з чим прийшов Рильський? Рильський, по-перше, єдиний з них, з усіх п'ятьох, хто був хто був готовий сформований український поет. Тобто він ну, Тадей Рильський, співзасновник старої громади. Максимко виріс в середовищі, значить, старої громади. Максимко там ходив в редакції української хати, всі згадували його по голівці, який він розумний. Максимко мудрий десь написав редактору. Українських хати спогадах. Тобто він, в нього є ця питома українська, перше. Друге, Рильський значно менше залежить від російських впливів, тому що з одного боку в нього українська традиція вживлена, а з іншого боку другою ж мовою була польська розмовна. Це ж коли Максим Рильський, ну ми про нього ще окремо говорити, але коли Максим Рильський, от вже Максим, радянський поет Максим Тодеєвич Рильський, мандрував Київщиною, він же мандрував маєтками своїх предків. Майже в кожному великому містечку хтось з на Київщині, хтось з Рильських був, значить, там якимсь там, як не маршалком, так ще якимось. І коли вже зовсім серйозно, тут же таке талант він або є, або він великий, або він менший. Отже, Рильський дуже швидко сформувався як поет культури. І його. Знов таки, його неокласицизм – це якраз зосередженість на пластиці, на архітектурі, на античності, на грецькості. Ну, давайте, от, я так люблю Рильського, можна пару віршів? Що ми там? Давайте подивимося, як поети творять. Буває день в запоні попелястій. Гаї сади, заплакане вікно, але душа, як підліток у рясті, як молоде вино, впрягає коней в жовту колісницю, немовахіл дзвенить струнким бичем, і діл буденних розбивав язницю осяяним мечем. І виїжджає в степ, басують коні, у небі блискавки горить зигзаг, і військо розцвіта на оболоні. Неначе повний мак. Повний мак – це у Рильського, розквітання квітки у Рильського завжди це народження тексту, народження вірша. І оце порівняння творчого процесу з гомерівським боєм, немов Ахіл дзвонить струнким бичем, ну куди вже більшого, куди вже очевиднішого європеїзму, так? Куди вже очевиднішої апеляції до традиції. І я вас, можливо, здивую, Рильський починав як символіст. Якщо згадати там яке-небудь, господи, добре так мені йти в Божім храмі чистоти, дзвонить порочними чарками, оці всі мотиви гріха, такі вічанські мотиви. Ну, в нього ж знаменитий, один з знаменитого вірші, це ж Рильський був бодлеріанцем. Рильський
як автор збірки «Під осінніми зорями», це 17-й рік, рильський бодлеріанець, поет гріха, поет наркотичних парадизів, там, що там і опіум, і дим, у чарах у півночі по келії пливе. Там є дуже, є дуже загадковий, є для мене абсолютно нерозгаданий вірш, тому що я ніколи не згадаю. Там стоїть присвята золотокосому Жені Піаністові. Я пам'ятаю, як тремтячі руки тримали пляшку з ядом чарівним. Ну, це не може бути примітивний алкоголь, це щось інше. Питання, що я ніколи не знатиму, хто цей золотокосий Жені Піаніст, але страшенно цікаво. Ми дуже багато чого не знаємо. Розумієте, ми справді, отже, рильський бодлеріанець, рильський символіст, поет гріха, порочні чарки, там чорна панна, ну такі всякі штуки. І від десь від синьої до після синьої долечіння, от від 23-ї збірка синьої долечінь, 23-й рік, ну, він сам пояснив, що відбулося. Запахла осінь в'ялим тютюном та яблуками та тонким туманом, і свіжі айстри над піском рум'яни, зоріють за очиненим вікном. У травах коник, як зелений гном, на скрипці грає. І пощо ж весна, коли ми тихі і безрілі станемо, і вкриє осінь голову сріблом, бери сакви і рідний дім покинь, і пий солодку мовчазну глибінь на взліссі, де медово співють дині, учися чистоти і простоти. І стоптуючи килим золотий, забудь про вежі темної гордині. Оце забудь про вежі темної гордині, це якраз оті вежі, символістські вежі слонової кості. Ну, і сакви ми пізнаємо, сковородинські сакви, звичайно, пізнаємо українське бароко. Так що, ну, справді, Рильський з його апеляцією до античності, з його знаменитим, як там, зараз десь острів є, десь є Париж, Дугень, як там, скажіть, синє долечінь, господи, цвіте шампані, Франція весела, десь острів є, що сіяв Шекспір, де Дікенс усміхався крізь сном. А тепер увага, десь острів є, що сіяв Шекспір, де Дікенс усміхався крізь тумани, і десь в Сибіру виє дикий звір, і по пустелі ходять каравани. Ну, і не кажіть, що нам не пояснює. Нам пояснює, просто ми погано слухали. Отут ну, європеїзм, ну, очевидно, Рильського. Ну, є і самооцінка. Ну, тяжка, але є. Ти випив самогону з кварти, і колодіжки в бруді спиш, а десь там голуби, Монмартри, поети, сонце і Париж. Не все так насправді однозначно. Тобто Рильський змінив мову української поезії. Рильський приніс ці бодлеріанські мотиви, ця апологія класицистської Франції, апологія Бодлера, апологія, ну, він дуже багато потім Верлена перекладав, в нього ж є цей вірш, є така поезія Верлена. І фактично потім вже його великі поеми, його чумаки про батька і про Антоновича. Тобто Максим Рильський, що характерно, до Тичина зламався коли? Я думаю, що Тичина зламався після збірки «Плуг», тобто після «Вітру з України». Добре, після 25-го року Тичина вже був зламаний. Збірка «Чернігів» це вже все, це зламаний Тичина. Рильський тримався до 29-го року, і це дивовижно. От він книжку за книжкою, від 18-го до 29-го року. Це отака от висхідна лінія, жодного зриву. Тобто це абсолютна геніальність. 29-й рік, Гомін і Відгомін, де сходяться дороги. Він пише все краще і краще. Ну, неокласицизм стає... Уже тоді було очевидно, що неокласицизм, ну, після Каменезерова, крім того ж, уже очевидно, що неокласицизм стає провідним стилем в українській літературі. І далі, ну, треба було посадити, треба було в'язнити Лук'янівку, щоб перевиховався.
І навіть після, тобто він так і не зрікся самохід. І навіть після того, навіть в 30-ті роки, найкращий вірш, у нас найкращий вірш про Сталіна, найкращий вірш про Сталіна в нас написали хто? Тичина. Ні, буде тобі Тичина. Найкращі вірші про Сталіна написали Рильський і Бажан. Але це не відміняє того, що вони дуже великі поети, і що Рильський навіть в 30-ті роки, Бажан ні, Бажан потім ожив, віджив і своє сказав 60-80-ті. Рильський навіть в 30-ті роки, ну, яке-небудь там, Шопен, все одно, пане Фредеріку, ну що ж, нехай вам Польща чи Жорсан, коханки дві однакові, жорстокі навіяли цей вальс, я вас люблю за нього, примхливий, хуторлявий музикант. Це 36 чи 37 рік, тобто от він, навіть тоді він писав таке. Але при цьому, слухайте, моя мама в свої 86 років могла цитувати пісню про Сталіна із Загірта Зелесопа, з закрило орел летить, а що? Що? Ось ще таке є? Ні. Просто нещодавно була дискусія про ці радянські віршики, і моя мама казала, ви зараз відкриваєте підручник, у вас гімн України, а в нас хлопчиня з розумними очима. І що вам високим тиснем, гріє серце, постать ця єдина, це ще людина усім. Ну, ви мене збиваєте з пісня про Сталіна Рильський з Левком Ревуцьким написала на замовлення. Вони відмовлялися, там була ціла, це окрема історія. Мені вам що, цикл читати? Це окрема історія, як вони вирішили це таке, і Дмитро Ревуцький сказав, хлопці, напишіть, віддайте цей вірш і живіть для української літератури. Вони мусили або піти, ну, коротше, вони вижили. Так от, значить, перший сокіл Ленін, другий сокіл Сталін. Ну, і от я вам зараз процитую, воно ні до чого, але людина стоїть в зореноснім Кремлі, людина у сірій солдатській шинелі. Цей образ людини вкарбований в час і в простір шестерне. Це бажано. Це непогана ритміка, правильно? Ну, а я вам пишу. Так отже, навіть в 30-ті, так, а як у нас, ми до, ще 15 років, добре. Бо я ще ж хочу продовжувати, що не забуду, я зараз так наговорю, що я до того, що навіть в 30-ті роки Максим Рильський лишається почасти неокласиком, і потім для шістдесятників, шістдесятники постали на краю культурної прірви. Вони нічого не читали, вони нічого не знали, вони от прийшли з нічого. І фактично їх двоє, їх троє лишилося. Антоненко Давидович, якого вони своє згадали, так. Антоненко Давидович, який перетривав цей головлаг, Рильський і Бажан. Це були три голоси, які доносили традицію. От є зворотлої фотографії там, молодесенький Відграновський з драчем у голосі Максима Тадеєвича, і можна уявити, ну а хто ще міг розказати? Я б теж пишалася, якби не було таке фото. Я слухала його виставку, думала, фото. Я б теж пишалася. Бажан дуже великий поет, при тому, що у нього багато гріхів, так. От ще один вірш. Це вже так, я хочу посміятися. Це Рильський. Ми збирали з сином на землі каштан. Ми дивились довго, як хмаринка тане, як хмаринка тане в синій далині. Правда, гарний київський річ? Гарний? Угу. Тепер продовжуй. І про слово стані я казав синкові, що живе навколо вся країна рад. Я нікому не суддя, я не належу до тих, хто вважає, що всі мали загинути, але ніхто не написати про стані. Вони перетривали, вони зробили, якби вони не передали цю традицію, ми б не мали взагалі нічого. Отже, знов таки, я один з розділів своєї місії назвала радянські класики Петлюрівського призову. Я якраз їх мала на увазі. Радянські класики Петлюрівського призову, вони сформувалися в добі Української Народної Республіки. Вони потім, вони пристосувалися до
ядерної зими, але це не означає, що вони зреклися таких далі. Вони служили як богові, і скільки потім всього доброго було зроблено. І тут, коли говорити про Рильського, то ще одне. Микола Зеров якраз сформував, перекладацьку школу сформував насправді якраз Зеров. Зеров все-таки він метр на класики. Він професор, який, ну там про лекції Зерова легенди ходять вже от 100 років. Уже 100 років ходять легенди про лекції Зерова. Це справді фантастично. Там таке враження, що всі студентки до нього закохані, так і мало бути. Це при тому, що він був невисокий на зріст і втратив зуби там вже рано. При цьому так. Отже, Зеров, який фактично, от що ще зробили неокласи, крім того, що вони написали добрі тексти? Микола Зеров, власне, започатковує, Зеров, Филиппович, Дрейхмал, Зеров грає першу скрипку, вони ж започатковують україністику як університетську дисципліну. Вони Зеров читає в Києві вперше курс української літератури. Ще одне, що за що ми мусимо бути їм вдячними, і от знов таки про ваше питання про перекладацтво. Я обстоюю тезу, що Українська Народна Республіка виграла частковий політичний суверенітет, виборола, і вона на 10 років, як мінімум, на 14 років, до 30-го, до СЛУ, Українська Народна Республіка виборола культурний суверенітет. І політика українізації, вона ж не з неба нам впала. Політика українізації, серед іншого, це українізація опери. Опера була елітарним мистецтвом. Вона зараз елітарна, а тоді вона була дуже елітарним мистецтвом. Ви не уявляєте, це от, ну, кому цікаво, там є статті Хвильового про це, що робилося на болотах, на північ від нашого кордону, коли в київській опері почали співати аїду українською мовою. Кацапи просто казилися, ну як? І можна подумати, що аїда була написана російською мовою в оригіналі, правильно? Отже, і якраз Максим Рильський був завлітом київської опери, якраз він блискуче він писав музику. Максим Тадеєвич казав так: не був би поетом, був би композитором. Не був би композитором, був би поваром. Він дуже любив готувати. Ну, такий от... Ні, він такий, гедоніст. Власне, от як перекладач оперних лібретто, він зробив неймовірно багато. Бажан, до речі, багато перекладав. Бажан якийсь час був завлітом харківської опери. Це дуже важливо. Дуже важливо так само почалися великі перекладацькі проекти. Є державне видавництво України, є державне фінансування, отже, 20-томник Анатолія Франца, який перекладає Валеріан Підмогильний, вони готують антологію французької поезії, французьких символістів, Зеров латиніст за освітою, Зеров перекладає античних класиків. Тобто от якраз тоді воно все це почало от розвиватися. І звичайно, що не буває ж так, що переклади окремо, а власна творчість окремо. Неокласики – це книжні поети, за визначення. Книжні в тому сенсі, що вони пишуть поверх прочитаних текстів. Ну, це риса неокласицизму. Вони неокласики. Отже, поверх прочитаних текстів, це означає, що, скажімо, «Під осінніми зорями» назва книжки Рильського, як він сам казав, назва у Гамсона позичена. Це назва роману Гамсона, який був страшенно популярним. Камени Миколи Зерова, камени – це музи. Збірка Камена. Тобто вони книжні поети, вони пишуть поверх прочитаних текстів. І що важливо, я на цьому дуже-дуже би наголошувала.
З одного боку, неокласицизми були тоді по всій Європі. Я згадала Лекон де Ліль, Жозе Еридьє, але так само можна згадати, ну, якщо ближче, можна згадати польських скамандритів. Вони дуже схожі, вони в них були багато, багато стосунків, скажімо так. Ну, Івашкевич, трохи янин. Так що це схожі процеси. І от давайте ще один вірш Рильського, який поляки назвали, так, щоб уже, ну, поляки визнали переклад Рильським пана Тадеуша Міцкевича «конгеніаль». Ну, так не часто, мав, нас не часто так говорили. Ну, для, я ще раз скажу, для нього польська родинна мова. Плюс геніальний поет. Тобто, як перекладач польської поезії, Рильський зробив, ну, страшенно багато для оцих мостів, якими ми досі користуємося, врешті-решт. І це якраз Юзеф Лобудовський, польський поет, це якраз польський, якраз коли Лавриненко видавав антологію «Розстріляне відродження», мабуть, ви знаєте, про що це, 58-й рік, от якраз тоді вони там, от, вони якось багато такі намагалися осмислити українську традицію, і Лобудовський тоді сказав, що у Рильського є вірш, якому позаздрив би сам Жозе Еридьє. І це який вірш? У теплі дні збирання винограду, у теплі дні збирання винограду, її він стрів на мулах нешвидких, вона вертала із ясного саду, сама ясна і радісна був сніг. І він спитав, яку знайти принаду, щоб притягти тебе до рук моїх. Вона на те, світи щодня лампадок і прийде добрі, підняла батів. І дзвінкою гучно крикнула на мулі, і смішно уші правий з них прищулив, і слався пил, немов рожевий дим. І він потягся, мов дитина раду, і мовив, добре бути молодим, у теплі дні збирання винограду. От такий абсолютно, ну, якщо ж от це абсолютний неокласицизм, мистецтво рівноваги. Неокласицизм – це мистецтво рівноваги, як там у Рильського. І мудрість наша шафа книжкова, ми надто різдані скупі слова, прихильники мистецтва рівноваги. От оцей вірш – це ідеальне мистецтво рівноваги. І останній в цій лекції, остання цитата, але ви мене просили про, ви мене просили про вплив, про вплив традиції. Так от, ну, це, очевидно, найбільш античний вірш у Максима Рильського. Нашу шлюбну постель квітчало троянди до кущі. Образ кіпріди її благословляє землю. Нашу шлюбну постель кричали троянди пахучі, образ кіпріди її благословляє скутка. Ми принесемо богині смокви медову солодкі, темний міцний виноград і молодих голуб'ят. Сонце сховається в морі, троянди запахнуть клінкіше, руки шукають рук, уст пожадливі уста. Дай же нам сили богини в коханні вадливому бути і в заворожену ніч мудрого сина зачати. Оце таке абсолютно античне вірш, абсолютна стилізація. Тому що неокласицизм – це мистецтво стилізації. Ще я скажу, вони пишуть поверх прочитаних текстів, це палімпсести. І такого рівня, ну, повірте мені, ви можете шукати у Франка, в кого хочете, такого рівня володіння поетичним словом в українській поезії до Рильського просто не було. В лірисі то абсолютно. І в цьому сенсі, отже, що зробили, якби підсумовувати, що зробили київські неокласики? Ну, крім того, що написали купу гарних текстів. Київські неокласики змінили уявлення про самі параметри української поезії. Отже, вони вносять вслід за Лесею Крицькою, але вона все-таки, вона неоромантична автор. Вони класицисти. Отже, вони під'єднують українську культуру до античної традиції, до європейської традиції. Тут є ніби, і вони змінюють саму культуру письма. Культура поетичного письма стала непорівняна. Тут ніби є певна суперечність, яку ви могли б мені зараз закинути. Як же неокласицизм, коли не було класицизму? І як же? Може, він давалось на європейську традицію, а не на українську? Так не вийде. Якщо немає своєї традиції, дуже тяжко підніматися.
У нас майже не було класицизму. Ну, про це не моя вигадка, це Чижевський говорив. Це очевидно, класицизм був 18 століття, класицизм був у тих літературах, в літературах імперської нації, імперських книг, тому що класицизм це за визначенням придворне мистецтво. Не було двору. Та російська література почалася з панегіриків імператриця. У нас не було двору, не було короля, було дуже мало. У нас трошки зеро, господи, трошки сковорода, але в нас класицизму справді мало. Там Оди писав Котляревського, його мало. Ну, Енеїда це теж почасти класицизму, але дуже специфічний. Але в нас все 17-18 століття перекрило бароко. Я б вже казала минулого разу, просто щоб ми розуміли, що якби поставити книжки, які написані в добу бароко, і в 19 столітті, так це от буде величезна бібліотека бароко і одна полиця всього 19 століття. Ну, справді це. І вони для них бароко виконало роль класицизму. Вони брали звідти. Оці всі образи саду, винограду, вертограду, це ж все з бароко. Плекайте свій сад, ну, власне, до сковороди вони багато апелюють. І тому так, античність, так, французька, ну, вони ну, тоді живосвіта була франкоцентрична, тобто десь там колись Рильський вчився в гімназії Володимира Науменко. Володимир Науменко – це очільник старої громади, яка була, ну, така дуже дорога, гарна, приватна гімназія в Києві, знаменита гімназія Науменка. Рильський потім десь вибачався, вже там, вже претензію, що у нас гімназія англійську вчила, але я її трохи забув і перекладав не без підрядника, так би мовити. А вони ж були людьми французької культури, за вихованням, за освітою. Тому, отже, з одного боку, вони вносять оці, вони подолали той розрив, який був. От вони ніби, уявіть собі от таку от дугу, якщо хочете, от веселку, яка от від 20-х років 20-го століття до бароко, до того самого моменту, коли за драгоманами обірвалася нитка. Тобто вони, як і всі модерні, всі європейські модерністи заперечували 19 століття. Всі повертались до свого 18 століття. Наші теж повернулись до свого 18 століття і насамперед неокласики. Хоча Тичина теж сковороду там мучив, гвалтував 20 століття, так нічого не вийшло. Але він теж хотів сковороду, ну, просто в нього його зламали як поета. Тичина це трагічна послідь, тут нічого з цим не зробиш. Отже, вони тільки в 18 столітті не класицизм знайшли, вони знайшли бароко, але воно їм зарадило. Так. І таким чином, так, західна традиція, так, античність, так, Бодлер, але і українська традиція також. Тому що не буває так, щоб лише зовнішні впливи, і, ну, так просто не буває. Вони відкрили бароко, яке було, так би мовити, оте, що я дуже люблю цю цитату, що нас вікон рубати не треба було, тому що в нас і коли, скажімо, Озеро пише цикл культуртрегери, от знаменитий цикл «Сведі культуртрегери», то він же знов таки, він пише про Іллю Турчиновського, знаменитого мандрованого дяка, той самий Турчиновський, який став одним з головних героїв в романі Валерія Шевчука «Три листки за вікном». Він пише десь там про якісь традиції Києво-Могилянської академії. Вони апелюють, вони підносять сковороду. Сковорода став в першій половині 20-х років, от сковорода став культурним героєм без перебільшення. Шукали поруч Шевченку, це те, що я минулого разу казала, поруч Шевченком шукали постави європеїста. Неокласики не дуже любили Шевченка. Все те покоління не дуже любить Шевченка. Семенко то все таке авангард. То все таке авангард, то трошки інакше. Попалю Кобзар. А ці вони, дивіться, Семенко міг назвати книжку Кобзар, зараз Палю Кобзар. Потім була пригарна була карикатура, такий великий Шевченко, маленький Семенко. Тарас Григорович, посуньтесь, бо мене за вами не видно. І, ну, це правда, бо Семенко поет, ну,
не порівняти. Але ці ж, ну, рильські чи тим більше, ну, не, ну, рильські, вони ж не могли, так як Хвильович, так як Семенко сказати про Шевченка. Але вони відсували всю цю традицію 19 століття. І Шевченко для них, все-таки уособлює ту традицію, яку вони хотіли би от відсунути. Вони хотіли відсунути романтизм. Тому вони витягують авторів з доби бароко і, скажімо, Зерва свою книжку назвав «Від Куліша до Винниченка». Ну, це дуже визивно. Не від Шевченка, а від Куліша до Винниченка. Це, як на ті часи, це був майже святотатство. Це таке святотатство просто було. Вони вибудовували її не так просто. Вони вибудовували таку європейську традицію. От Ілля Турчиновський, от Сковорода. От ми зараз будемо говорити про Домонтовича після паузи. Там ж так само. Вони шукають якийсь там, вони цієї барокової традиції шукають. Так що насправді там були різні можливості, там були різні традиції, і вони змінили модель української культури, навіть не тільки літератури, вони змінили модель української культури через власну творчість, через переклади, через культуртренерство. Знов таки, от те, що я казала минулого разу, коли ми про канон говорили. Це ж вони видали, це ж неокласики видали 12 томів лисів українських. Якби вони тоді не зібрали ті листи, ми б їх зараз, ми б зараз нічого не зібрали вже. Я от коли видавала лисів українських, я вже про це думала. А вони лисів українку бачили, вони бачили предтечею, там по-своєму оці така символіка така. На похороні лисів українки 13 серпня 13-го року від київського студентства виступав Микола Зер. І вони десь, ну, а для Рильського ж це взагалі його там Олена Пчілка по голівці гладила, він же для нього це власна родина. І якраз, до речі, от давайте на цьому гарному спогаді закінчимо. Леся Українка встигла прочитати його першу збірку «На Білих островах», 15-річний автор. Збірка дуже слаба, вона абсолютно не... Вона порівняно з тим, просто от течіна перша збірка геніальна, далі він йде вниз, а в Рильського навпаки. Але вона прочитала цю першу збірку і сказала: от хто напише Ізольду Златокосу. Тобто після її Ізольди Білорукої вона побачила його. Вона вловила, там ніби немає нічого, вона вловила от ту міру геніальності, от хто напише Ізольду Златокосу. І в символічному сенсі саме він і написав Ізольду Златокосу, в тому сенсі, що він підняв оцю культурницьку українську поезію, оцю книжну поезію, оцю античну поезію. Так. Прошу, я готова відповідати на всі питання, прошу. От мені цікаво, я погано пам'ятаю літературу бароко, ну, окрім Сковороди, це Феофан Прокопович і Клементій Зиновій, і я пам'ятаю, як важко читалися ось ці тексти барокової літератури. Ну, от наскільки я пам'ятаю, лише Климент Зиновій, там була наближена мова до народної. От я не можу зрозуміти, що такого вони побачили в літературі бароко, що вони взяли його за взірець, тому що, наскільки я пам'ятаю, це була така, ну, от Клементі Зимові, це там до поварів, от мені воно пригадалось, да? Це така мова, ну, знаєте, ну, я не хочу сказати проста, ну якось це було, ну, якби, і не хочеться образити, але просто... Я розумію, про що. Значить, мене, коли це був ювілей Сковороди, і якось всі звикли, якось я гавкаю проти Булгакова, і мене за інерцією журналісти просили сказати щось про Сковороду. Я казала: ні, я не можу говорити про Сковороду, я не медієвістка. Тобто, з одного боку, бароко – це справді така закрита територія, тому що в нас є мовний бар'єр. І нам не вміють його викладати. Мені теж бароко викладали препогано, але там дуже багато текстів, там дуже добре розроблена символіка, емблематика, метафорика, образність. Ну, там достатньо того, щоб брати звідти, як мені вам пояснити.
Для Рильського, скажімо, по-перше, вони вчили бароко у професора, вони ж всі парціяни. Ну, крім Рильського, бо Рильський вчився, я вас здивую, Рильський вчився на медицині. Його мама запхала на медицину, а він послухав. Ну, важко було, ну, як для Максимка Рильського, то важко було невідповіднішу освіту, але мама дуже хотіла добрати її. Це не так буває з мамами. Але всі інші вчилися у професора Володимира Переца, і вони от всі були парціянами, і вони бароко знали. Рильський, господи, Зеро писав дипломну роботу про козацькі літописи. Бароко – це ж не лише Клементій Зіновіїв, бароко ще, і це ще і козацькі літописи. І саме звідти вони пізнавали, з одного боку, там були мовні скарби. Ми зараз не завжди, ну, от варто, найпростіше для мене, от варто почитати, ну, або Валерія Шевчука, або Миколу Бажана, щоб побачити, як багато лексики з бароко вони змогли принести і нам віддати. І були дослідники, які, от колись Ігор Костецький, він, звичайно, вороховник, такий от трошки екстравагантний, але щось в цьому є. Костецький колись написав десь в другій половині 40-х років, що, і потім це ще дехто повторював, що найбільший гріх проти української культури зробив Іван Котляревський. Тому що Котляревський своєю енегідою і переходом на розмовну селянську народну мову, Котляревський, ну, заховав від нас оту велику розроблену книжну барокову мову. Там була мова. Її треба, якби не було цього обриву при початку 19-го, ця мова мусила органічно перейти в сучасну мову, а був обрив. І перехід на мову енегіди Котляревського, це таки справді, над нею добре посміятися, але для, от якраз вже в другій половині, якраз в другій половині 19-го, навіть і в Шевченка це є, їм не вистачало мови для обговорення дуже складних речей. Це була мова для простих речей. Для складних речей їм не вистачало. Наші філософи кажуть, що їм досі не вистачає. Це про те, що все 20 століття, от при кожному відмороженні, при кожному потеплінні, перше, що робили, це намагалися наростити мову. Так, це намагалися зробити авангардними методами, ну, Іван Драч і його покоління. Вісімдесятники, Ігор Немарук, Оксана Забужко, вони ж знову, а вони якраз беруть з бароко, вони беруть оцю складну книжну лексику. Не може література розвиватися, не може бути великої літератури на ґрунті лише розмовної побутової мови. На ґрунті розмовної побутової мови, от якраз і була друга половина 19 століття. Тому що у Шевченка, ще такої чи не Шевченка, Шевченка ще багато старослов'янізмів. Апеляція до тої ж, до Сковороди знов таки. А на самій розмовній мові не можна збудувати велику літературу. Але там мова, так, ну, це дуже самий кейс, але дуже саме комедія Данте, яка написана народною італійською мовою, вона ж не повторювала. Так, дивіться, чому? Ну, дивіться, латина була універсальною мовою католицької Європи, латина була, врешті-решт, почасти українській літературі, є латиномовні твори. У нас ця книжна староукраїнська мова, яка там старослов'янською, вона там складно розрізняти. Але потім в усіх літературах перехід на національні мови, так. Але одна справа, коли нація є державною і література не адресується лише неосвіченим селянським верствам, тоді воно поєднується. Ну, звідти береться лексика, звідти береться мова, звідти береться образ. Ну, не тільки, так, ну, не тільки в Італії, французько так само. А у нас було це, була оця, я кажу, це не з злої волі, це з біди, це нація, законсервуватися, щоб вижити. Ну, бо навколо вороги. Ну, поет під час облоги. Законсервуватися, щоб вижити.
Нам не треба, кричав Мишуй Левицький і Грінченко, нам не треба цих всіх, значить, там, і потім Єфремова, вже коли модернізм почався, вони ж там Кобилянського готові були з'їсти за її Німеччину, тому що нам треба тільки своє, у нас тільки от наше рідне село, і більше нам нічого не треба. Україна – це селянська нація, ну не може вижити селянська нація. Ми тому і 18-й рік програли, що селянська нація виявилася недостатньо політично зрілою. Так що перехід на народні, на розмову, це об'єктивний процес, який, я ж не кажу, що ми мусимо писати старослов'янською. Ні. Я просто не знаю, чому в нас так відбулося, а в інших. В інших теж були свої, не думайте, що це було без конфлікту. Але просто в нас це от, ну, певною мірою збіднило. У Шевченка, коли почитали, Шевченко багато бере лексики звідти. Уже друга була 19 століття, уже відчувається оця бідність мов. От для мене от зразком, для мене особисто, зразком, коли от не вистачає слів, це рання лірика Лесі Українки. Вона геніальна, вона хоче говорити про складні речі, ну чути, якісь слів не вистачає. Ну, це все там слово мене не тверд, як крит освітній мені. І просто не вистачає, ну, це от відчувається. І можна собі уявити, якими були її драми, якби мова була розробленішою. І за оці 30 років, десь там, ну може, півстоліття, давайте, от від Олени Пчілки і Старицького до Свідзінського, Рильського, не відбулося. Ну, яка могла бути мова, якщо писали тільки про село? Ну, не може бути великого роману лише про село, правильно? Тому його і не було. Так що якось так. Що ми? Не про мову. Тобто, сказали, Максим Рильський. Ні, я так не сказала, дуже зла. Дивіться, хто у нас починає першим, для мене от найнижча точка це Карпенко-Карий і Грінченко, скажімо. Можна, будь-що можна. Він все правильно зробив. Перехід на народну мову відбувався у всіх лідерах. Це був закономірний процес. Але Котляревський пише бурлескно-травестійний двіг. Котляревський перелицьовує Енеїду, це трохи смішно, але це вже 1898 рік, це вже романтизм. І якби після Котляревського, ну давайте будемо чесними, якби Шевченко 10 років не відбув солдатом, він би написав багато чого, правильно? Тобто після Котляревського мали прийти романтики в усій Європі, романтизм – це регіоналізм. Романтики шукають, класицизм був універсальний, античність – спільна спадщина Європи. Романтики шукають кольор локаль. Ось наші німецькі гноми, вони найнімецькіші, найгномніші в світі. І так по цілій Європі. І для недержавних націй романтизм був спасінник. Чому романтизм найсильніший у нас і в поляків? Ну, тому що і Шевченко, і Міцкевич – батьки нації. Нема держави, нема королів, є поет – батько нації. І, ну, справді, ці великі польські романтики, словацький Міцкевич. І тоді би романтизм після Котляревського наростив би оцю нову вже мову, в яку би органічно війшла барокова спадщина. А в нас відбувся розрив після Котляревського, тому що Котляревський не винісся. Але відбувся розрив, тому що після Котляревського полізло те, що Зеров назвав Котляревщину. Оскільки пишемо лише про селян, то як ковбаса та чарка, то мене це і сварка, але те, що називають Котляревщина. Тобто писали примітивні речі для примітивного рецепту. Ну, якщо ми пишемо, це особливо на драматургії було. Так званий театр корифеїв, вони ж, ну, знов-таки, з біди, вони ж мусили що? Вони мусили заробляти. Це бізнес. Старицький ще, до речі, втратив маєток на
на театрі. Тобто вони гастролюють, вони їздять, де не забороняє цензура, ну і вони підробляються під як? Ну, що глядач хоче, де вони ставлені. Під ринок, абсолютно. І таким чином, вже от в поколінні Лесі Українки, вони, як ми говорили про самого разу, коли після 10-літньої заборони в Київ приїхав цей театр Корифеїв, і поставив, вони грали там, де зараз театр Оперети, в Народному домі, вони грали при напівпорожньому залі. Тут вже виросло покоління, оце покоління Лесі Українки, Плеяди. Вони вже Ібсена читали, вони вже Метерлінка читали, вже в Європі нова драма, вже все. А вони приїхали знову з ковбасою чаркою. Антрепренер Гаркон Задунайський, як знущався потім Мельниченко. І до них пішла там група цих самих, я не знаю, по-моєму, Лариса так самої не було, але був мов її брат. Ну, коротше, пішла група цих, значить, що ж це таке? Ну, а Садовський що йому було? Чоловік зробив, що міг. Він сказав, а де драма нового врятування? Ну, а Лариса Косач була запекленщина. От вона тоді написала «Блакитну троянду». Але коли «Блакитну троянду» поставили в Києві, складна іпсенівська драма, не, ну, далеко не найкраща в її дорогу, бо це перша, що пробує. Коли її поставили в Києві, так тут же ці чорносотені газети просто захлиналися. Ну, хохли, малороси про якусь філософію, ну, глум. Так що так. Тобто, а тут не було, тут була висхідна. От дуже багато, от дивіться, Старицький пише, здається, перш, ну і навіть пізній Карпенко Карий. Уже ж починає писати драми про, ну, талант, це драма про там головна героя, типу В'язниковецька, про актрису. Навіть це Житейське море, яке воно не є, але вже трошки відхід від села. Леся Українка, потім вони ж перекладати починають. Вони починають перекладати. От Леся Українка, ну, вона її змушує, вона не би хотіла своє писати, але вони ж там Гейне переклали тоді. От від 90-х років 19-го століття воно наростало. Лесь Старицький, Леся Українка, потім журнал «Українська хата», який багато зробив, потім почали, а потім нам ми навіть, по-моєму, не оцінили досі, як багато нам дала революція 1905 року. Це ося історія, вона знайшла на хату, там є нас окрема серія про це. 1905 рік. Вони були мудрі, стара громада, вони були дуже мудрі політики. 1905 рік, демократична революція в Росії. Вони тут же їдуть в Петербург. Володимир Науменко, ви ще згадали, його називали гетьманом України. Ну, так і було. Неформальний очільник старої громади. Науменка 19-го року, 70-літнього Науменка, ЧК розстріляла в Києві 19-го. Це була людина, яку поважав весь Київ, це просвітник. Отже, 1905 рік, революція, Володимир Науменко, Олена Пчілка, ну, бо вона була такою жінкою, якій ніхто не відмовити, тобто Ольга Петрівна Драгоманова-Косач і двоє адвокатів з Полтави, Дмитрієв і Шмет, по-моєму. От вони чотирьох їдуть в Петербург, зустрічаються з Вітте, з якими там прем'єр-міністром, чи якими там хто їдуть. І вони домоглися відміни Емського указу. І тоді рвон, тоді ж пішло, тоді мало не кожен, от 17-й рік, тоді пішли видання. Вони ж, ну, було ж заборонено, було ж, я зараз якраз до хабаря органічно дійшли. Ми навіть, ну, ви навіть не уявляєте, не просто не фінансується, але цензура ж все забороняє. І коли дозволили, то мало не кожне містечко, там от станом на, десь от є спогади, станом на 17-й рік, зворохоблено все, значить, слава, мало не кожне містечко намагалося якийсь купити друкарський верстат і щось видавати. Поети, як гриби, лізли, значить, всі, ну, погані поети, але їх було багато, а коли багато, то хтось стане гарним. Буває так, що з нічого. А тепер про найшляхетніший хабар, розумієте. Так от, все те, що нам в школі, що нам у школі люблять сказати, як назначитися, які ми бідосі, правильно?
я в тому разі про переслідування. 1863 рік Валуєвський циркуляр, який, в принципі, заборонив все і віз. Валуєвський циркуляр – це те саме «не було, ні, ти бити не можуть» малоросійського язика. Там все заборонено. Але після цього книжки виходили потроху, журнали поширювалися, навіть «Київська старіна», дещо вона на титулці російська назва, але вона друкувала тексти українською. Більше того, Панас Якович Рудченко в Полтаві на генеральській посаді, він там, це якийсь найстатський радник, серйозно, і при цьому він публікує роман «Хіба ревуть великі ясла повні». Його друкують де? Де вийшло перше видання роману «Хіба ревуть великі ясла повні»? В Москві чи Петербурзі, да, здається? От, ні, ні, бо щось, значить, не він. Або хто скаже, де вийшло перше видання роману «Хіба ревуть великі ясла повні»? Полтава? Перше видання роману. Полтаві відвійти не міг, тому що Емський указ. В Женеві. Зараз гарне питання, кому нахрін в Женеві були потрібні наші воли? І кому? Бачите, от, а чому вчать історики? Зараз поясню. Отже, 1863 року Валуєвський циркуляр заборонив все в лісу. Після цього, кажу, журнал «Київська старіна» так виходить, книжки виходять. «Хіба ревуть воли, як ясла повні» в Женеві, тому що, зараз доволі в дій. Отже, книжки виходять. І аж такою мірою, що 1876 року вже не міністр внутрішніх справ Валуєв, а вже государ-імператор мусив в Емсі терміново підписувати ще один указ. Там єдине, що додалося до того Валуєвського, це заборонили переклади. Переклади було окремим рядком заборони. Чому потрібен був ще один указ? Десь кілька років тому фінські дослідники знайшли документ. Стара громада. Люди не бідні, дідичі, зібрали гроші, поїхали в Санкт-Петербург і дали гарного хабаря головному цензору російської імперії. І він на дещо закривав очі. Це перше. Поправда, це гарно. Вони вирішили... це не в українському, це реальна політика. Вони розв'язали питання єдиним преступним способом. Крім того, чому ж воли в Женеві? 76-й рік стало, після Емського указу стало очевидно, що заборонено все, просто все, нічого не можна. Знов-таки, стара громада збирає гроші і висилає Михайла Драгоманова за кордон. Спочатку йшлося про Львів, Львові не склалося, і він в Женеві має друкарню. А Драгоманови з Рудченками, там сусіди в Галичі, між іншим. І от Драгоманов в Женеві видає «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Були там десь в Бродах, зокрема, це злистілося українською. Добре, можна побачити, в Бродах був кордон, тобто на кордоні були дірки, знов-таки ж, не без хабарів, очевидно, правильно? В Галичині на Лагод були, всі ж видання Лесі Українки виходили в Галичині, у Львові все виходило. Але через кордон все це перевозили. Там серед іншого, кажу тоді, жінки ж носили таке пишне, всяке там, рющі там всякі, то часом вони всякі такі хотіли викописи або в зачісці, або в капелюшку десь там перевозили, таке по всяке. Так все добре з нею, а що не так? Все одно добре. Рухається і розвивається. Ну дивіться, ви про засміченість англійськими впливами чи що? Ні, просто от ви даєте оцінки певні історичні. От хочеться перевірити. Ми пережили такі етапи. Зараз у нас наступний етап. Просто щоб ви в рамках своєї лінійки дали оцінку сучасного. Добре, ми ж будемо про Мотовича говорити. Я думаю, що про стан української мови зараз скористатися я не бачу підстав.
ну, нам трошки заважає вплив всі ці там закенселити, що там. Ну, я навіть, я вперто кажу пошта, а не мейл, але це ж це таке. Але оскільки англійська мова не може на нас так впливати, як російська, то ніякої біди немає. Воно поступово, мова це все перепере. Ми ж впродовж 20 століття зробили дуже багато для того, щоб збагатити нам. Так що нас зараз нас дуже розуміло. Чому ні? Ну, слухайте, почитайте, я не знаю, почитайте слівці, почитайте слівці бажана, от якщо почати так, ти, почитайте музей покинутих секретів, або ще краще навіть не музей, а вона маленька, почитайте казку про колонову спілку, ну і почитайте вірші Жадана, щоб зрозуміти, що в нас мова здатна, а дуже цілком вона, я не бачу ніяких проблем. У нас справді дуже-дуже добре перекладатися. Тут після того, як Боже, астусно, після того, як Бажан переклав Рільке, вже говорити про те, що в українській мові щось не підвладне, не підвладне ніяких підстав. Дуже складні речі, але Рільке це дуже складно. Просто сказала перед цим, я думаю, на цьому і базувалося запитання Андрія, що після певних, ну, якби холодів в мові наступає потепління, коли відбувається культурний і в мові, зокрема, так само. Абсолютно. 50 роки, ну, 1930-1953, ну, якщо так, смерть Сталіна, але 1953, ну, це ж абсолютно ядерна зима. Ну, можна ще все розривати? В, ну, десь там, 30-х років, хвала залізу і руді, живіть і радуйтесь, комбайни. Це автор того, що я, це автор того всього, що я вам цитувала. Я просто слів інколи не вистачає, це не просто мова, це мова. Це Я думаю, знаєте, наша проблема трошки, наша проблема з зараз немає проблем з мовою. Більше того, зараз ж, ну те, що зараз відбувається, ну люди ж щиро переходять на українську. Просто нікого не можна змусити любити. Я абсолютно, ну, я для мене я абсолютно не приймаю насильницький метод. Нікого не можна змусити полюбити мову чи почати нею користуватися. Треба просто створити умови, щоб людина хотіла перейти. Бо те, що я кажу, що зараз ми палили рукописи під Кабміном, по-моєму, 2001 чи 2002 року, там, ну, ще перед Помаранчевою революцією, з вимогою обкласти митом російські книжки. Це ж нормально, це не була політика, це була економіка. Ось є візний, ну, товар, його треба потрібними. Нам сказали, ні, от тільки зараз, коли з ринку силою обставин зникла російська книжка, зараз же видавництво на підйомі. Ну, зараз книгарні, мені гонора, мені віхола гонорари платити. Війна. А мені платять гонорари, тому що видавництво заробляє. Це справді, це якраз свідчення стану культури. Пані Віро, я вашу книжку з лаштунками імперії вже втретє не можу замовити, тому що її розкуповують. Ну, вони, це ви довго клопочите. Це питання, що видавництво не змінять. Ні. Вони, слухайте, 10 тисяч моєї книжки вони продали сільниці. Я такого ніколи не буду. Знову таки, я вважаю свою найкращою книжку про Бажана. Вона продала, там продалось 3 тисячі, і старий лев на тому закрив питання. Вони продали вже 10 тисяч. Так, давайте перейдемося на каву. Давайте, це так можна говорити.